Повітряні тривоги у Запоріжжі лунають щодня і по кілька разів на добу. Чимало містян зізнаються, під час сирен ховаються вдома, дотримуючись правила двох стін. Люди кажуть, пости є не в усіх будинках. Втім, де знаходиться найближче до них укриття, знають, але бігають туди рідко. Тому що укриттів, ну, вони дуже далеко, десь там в школах, поки добіжиш, немає ніякого сенсу туди бігти. З початку війни, з 24 лютого, так, був час, коли ми з сім'єю спускалися до укриттів. Ми туди поставили водички, поїсти, присісти, прилягти, ну і все, в принципі. З дитиною, якби, якщо це вночі, то воно не так близько, щоб туди там добігти, тому ну, проблематично. Аби запоріжці знали, куди бігти під час тривоги, в області створили спеціальну електронну мапу. Ми вирішили перевірити деякі адреси, що там позначені. Тож, як облаштовані сховки у трьох різних районах міста, йдемо до першого. Це одне з укриттів у комунальному закладі. Коли лавочка, то люди можуть працювати, займатися своїми справами, їсти. Наявності декілька ліжок, матраси, все є. Є аптечки, запаси води та їжі і навіть вай-фай. Черговий по укриттю Вадим каже, двері тут завжди відчинені. Але людей приходить небагато, переважно жінки із малими дітьми. Як будинок з укриттям позначена на мапі і висотка, де мешкає пан Олексій. Чоловік проводить нам невеличку екскурсію з ховком. Тут є аварійний вихід, люди самі відремонтували електрику та облаштували місця. Тут приходять люди, тут дехто і ночували. От, і отут в цій кімнаті були підйомні вони, вже бачите, і тут теж там і матрасики є. От. Ну, ми тут, і в мене перший етаж, тому для нас таке, ми прийшли, посиділи трошки. Олексій каже, під час повітряної тривоги в укриття приходять і мешканці сусідніх будинків. А це укриття вже в іншій багатоповерхівці. Потрапили ми сюди одразу, двері були відчинені. Люди тут поприносили собі стільці та крісла і навіть зробили невеличкий запас води. Втім, деякі приміщення у цьому сховку зовсім не придатні для перебування людей, оскільки вони захаращені сміттям. Це вже інший під'їзд того ж будинку. Тут є табличка із надписом «Укриття», але вхідні двері зачинені. Щоб потрапити всередину, нам довелось дзвонити мешканцям багатоповерхівки. Схожа ситуація і в іншому районі міста. До укриття в цьому будинку ми вже навідувались під час нічного рейду із правоохоронцями та рятувальниками. Тоді двері були зачинені, потім їх відкрили, зараз тут знову замок. Але вказано, до кого звертатися по ключ. На наше прохання двері таки відчинили. Почти в кожній квартирі ключі. І відкривають, і все, і люди сходяться. Тобто коли сирена, ви відкриваєте? Сирена відкривається. А чому закриваєте двері? Щоб в кладовку не заліз, чужі люди не зайшли сюди, не поламали тут же труби. Є укриття і в сусідньому будинку. Не на камеру люди кажуть, ходили туди тільки на початку Великої війни. Приміщення досі не облаштоване і зараз ним ніхто не користується. На стан підвалів скаржились і в двох інших багатоповерхівках. Втім, потрапити туди ми змогли тільки після того, як відшукали місцевих мешканців. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».